Добрий вечір, вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні продовжуємо говорити з вами про сьомий клас НУШ, природничу освітню галузь. З вами я, Дядюшкіна Ірина, і безпосередньо поговоримо, звісно ж, я вчителька біології, тому будемо говорити про вивчення особливостей будови життєдіяльності рослин та тварин за один рік з мінімальними освітніми втратами. Ну, а поки що ми з вами трішечки ближче знайомимось, я попрошу вас в чат поставити два плюсики, якщо вам мене добре видно і чутно. Ну, і взагалі залучаю бути активними, обговорювати, задавати запитання, ділитись своїми думками, тому що насправді це найкрутіше, що може бути під час конференції, наш з вами нетворкінг. Я вчителька біології Дніпровського ліцею номер 3 Дніпровської міської ради, учасниця, науковий керівник, тренерка міжнародних конкурсів. Я є авторкою курсів «Проєктна технологія навчання на уроки біологія» і «Підвищення стресостійкості через відновлення ресурсів в кризових умовах». Ну і, звісно ж, є спікеркою освітнього проєкту «На урок» в «Epsom School і ранок». Дякую вам дуже, дякую. Чудово. Дуже дякую, що всі відповідаєте, все видно, все чудово. Про що детальніше поговоримо сьогодні? Звісно ж, розглянемо структуру інтегрованого курсу природничі науки НУШ, за яким я працюю в 5-му, в 6-му класі. І, власне, має бути послідовність, і ми плавно маємо перейти з тими ж ідеями, з тими ж наскрізними змістовними лініями в 7-й клас, для того, щоб у учнів було розуміння поняття, що це цілісне і що, власне, зрозумілий процес навчання і оцінювання буде далі. Розглянемо модельні навчальні програми біологія 7-9 класи, ролі сучасного вчителя та учнів в педагогіці партнерства, ну і, звісно ж, нікуди без цього. Моя найулюбленіша частина всіх доповідей – це практика. Без теорії нікуди, на жаль, але діяльнісний підхід в НУШ – це запорука фундаментальних знань. А НУШ дає дуже багато можливостей для цього, тому що саме в проєктній діяльності, саме в моделюванні є дуже багато можливостей для того, щоб кожному учню проявити себе якнайкраще і навчителям зробити своїм любим учням ситуацію успіху. Якщо говорити про інтегрований курс, давайте взагалі так пригадаємо, як ми сприймали інформацію про те, що будуть інтегровані курси. Ми взагалі-то завжди з тривогою, з якоюсь такою засторогою ставимось до чогось нового. Насправді, за кордоном викладається курс Science, де включені всі природничі науки. І тоді учні розглядають кожен об'єкт, кожне явище з усіх боків, і в них є уявлення, що це щось єдине ціле, але яке має свої різні грані. От, власне, в цьому була головна ідея. Якщо 5-6 клас – це адаптаційний цикл, пропедевтичний рівень. Так, ми знайомимо трошечки з фізикою, трошечки з хімією, але це не занурення, тому що, власне, ще рано для цього. Але це знайомство, таке тендітне, але дуже важливо для того, щоб далі учні чудово сприймали всі предмети природничого циклу. 7-9 клас – це вже опанування окремих предметів, об'єднаних однією програмою. Лякало дуже багатьох колег теж однією програмою. А з іншого боку, це величезний плюс для того, щоб мінімізувати ці моменти нестиковок в програмах. Коли, до прикладу, з хімії ми ще не вивчали органічну хімію, а біологія вже починається з розглядання органічних молекул, особливостей їх структурної організації, хімічних, фізичних властивостей тощо. От щоб не було таких моментів, власне, для цього і існує одна інтегрована програма. Якщо говорити саме про інтегрований курс, я працюю за підручником, і відповідно і модельна, і навчальна програма створена на основі авторського колективу пані Тетяни Засекіної. Це природничі науки курс, і в 5 класі на адаптаційному циклі пропедевтичному рівні ми знайомили учнів півроку з фізикою, півроку з хімією. Звісно, що це переплітається, і звісно, що в залежності від того, які умови, які особливості є викладання саме в тому чи іншому закладі освіти, це може бути один вчитель-викладач або два фахівці різні викладача. Шостий клас – це, знову ж таки, половинка біології, половинка географії. Хоча вони настільки сильно переплітаються, що, звісно, іноді відокремити
Дуже складно. Знову ж таки, ідея полягає в тому, що можна викладати окремо, а може викладати один і той самий фахівець. Власне, для цього ми з вами всі проходили курси викладання в НУШ. Те, що стосується особливостей підручника, і 5 клас, і 6 клас, трішечки різниця в авторському колективі. Але особливості в тому, що і там 3D-підхід, да? 3D-риси дослідника-дослідниці, далекоглядність, допитливість, доброчесність. І найголовніше, одна така найголовніша літера D, як на мене, це діяльнісний підхід. Що подобається мені в цих підручниках, це структура завдань. Вони отак і йдуть за цими кольорами: рожевий, зелений, блакитний і помаранчевий. Блакитний – це найвищий левел, це твори. Власне, рожевий – такий найпростіший, це на відтворення матеріалу. Тому що у всіх учнів різний рівень знань. У всіх учнів різний рівень можливостей. І от для того, щоб кожен відчував себе впевнено, ми можемо диференційовано задавати домашнє завдання. Що ми вивчаємо в цьому році? Це досліджуємо землю, досліджуємо живе, досліджуємо життя на землі і досліджуємо діяльність людини. Що мені подобається найбільше? Що вже в 6 класі закладаються основи екологічного мислення, закладаються основи такого цілісталого розвитку, да, глобального такого підходу, власне, для того, щоб ми розуміли і в учнях наших формували дбайливе ставлення до природи, що від нас насправді дуже багато залежить. І от це чудово. Звісно, що це на тому рівні для 5-класників, для 6-класників, але вже оці зернятка, вони закладаються. Що стосується модельних навчальних програм. Я впевнена, що ви всі з ними знайомились, але все ж таки важливо акцентувати, тому що ми ще не працювали за ними, ті, хто ще не працюють в пілотних класах. А нам треба підготуватись, власне, до нового навчального року. Плюс не забуваємо, що 7 клас – це досить складний за віковими особливостями контингент учнів, тому що це пубертат, тому що раніше вважалось про те, що, власне, гормони керують тілом, а насправді вчені вже довели про те, що відбуваються такі перебудови дуже важливі, дуже вагомі неокортексу наших великих півкуль. Тому саме через це є певні і поведінкові моменти, і, власне, відбуваються ті чи інші емоційні такі прояви. Ми це знаємо з вами. Ми знаємо, що в 7-му найважче працювати, в 8-му вже так тихіше, в 9-му ще вже так усвідомленіше учні. Ну, звісно, 10-11 – це вже дорослі сформовані особистості. Але от так сталося, що в 7-му класі ми починаємо там більш детально фізику, хімію, біологію. А те, що стосується модельних програм. Автор Соболь, була затверджена ця програма 24 липня 2023 року. Автор Балан, Кулініч-Юрченко, авторський колектив, програма була затверджена 6 вересня 2023 року. І крайньою з цих трьох програм була затверджена програма авторів Самойлов, Тагліної і Уцєвської 1 грудня. Так от, якщо говорити про ці програми, в принципі, вони дуже схожі, але є достатньо суттєві відмінності. Схожі в чому? Схожі в самому основному матеріалі, але є нюанси. Тобто, якщо ми глянемо з вами програму Соболя, то в 7 класі ми бачимо з вами основні такі поняття. Власне, це розділ перший. Це жива природа, різноманітність та функціонування. Особливості всіх авторів, всіх модельних програм, всіх підручників. І це такий головний біль всіх моїх колег-біологів, що ми з вами вперше, мабуть, в 7 класі зарекомендованих міністерством 2,5 годин, а я вже знаю, що на практиці у багатьох це буде не 2,5 години, а 2. До речі, якщо є можливість і є вчителі біології, напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте вже, яке у вас буде навантаження саме в 7 класі, як прийнято з адміністрацією, які домовленості, можливо, ви вже знаєте, чи це буде 2,5 години, чи це буде йти на збільшення, чи на зменшення. Ми з вами ознайомимо учнів із ботанікою, із зоологією.
Це насправді дуже важко, як в один рік. Коли ми раніше вивчали це за 2 роки, 6-й клас умовно була ботаніка, 7-й клас зоологія, ми з вами вкладались в ці 4 години, а тепер у нас є всього лише 2,5 години. Так, бачу, Кривошівська гімназія 2,5, тобто як рекомендовано, так ви і робите. Угу, чудово. Діліться, будь ласка, щоб розуміти, власне, яка ситуація. Пані Світлана, 2 години. Да. Ну от, якщо говорити про 8-й клас, 2-й розділ програми за Соболєм, то це, власне, людина, життєдіяльність. От 8-й клас у всіх, звісно, однаково. Тобто за змістовним підходом у всіх більш-менш однаково. Те, що стосується 9-го класу, це закономірності живої природи. Звісно, що тут рекомендовано 2,5 години на тиждень, 85 годин, плюс всього лише навсього 2,5 години резервні. І от тут дуже важливий момент. Якщо ви обираєте для себе програму Соболя, і у вас буде, так як в пані Світлани, 2 години, то радше обрати все ж таки іншу програму. Тому що ну, просто це буде надважко і неефективно. Тому що 2,5 години на резервні – це насправді зовсім мало. Що ще? Якщо говорити про 7 клас, основні тут такі 14 тем, вони перед вами, вони у вас залишаться. По суті, логічний підхід. Ми йдемо від понять єдності живої і неживої природи. Далі розглядаємо віруси, археї, бактерії. Далі розглядаємо еукаріоти, рослини, гриби, тварини. Тобто основні те, що ми царства, да, поки що даємо дітям поняття. Далі розглядаємо водорості, наземні рослини, мохоподібні судинні рослини, насінні рослини, хвойні, квіткові, життєдіяльність рослин, особливості життєдіяльності. Далі вже в 8-й темі ми переходимо з вами до грибоподібних організмів. Одна тема, і розглядаємо тут грибоподібні, справжні гриби. А далі вже з 9-ї теми починаються твариноподібні організми, губки, жалки. Далі йдуть плоскі черви, молюски, кільчасті черви, нематоди, членистоногі, хордові, хребетні риби, амфібії. 13-та тема – це рептилії, птахи, савці. І тема 14 – життєдіяльність тварин. Ну і звісно, що узагальнення розділу – це жива природа, різноманітність та функціонування. Як на мене, це просто безмежно мало часу для того, щоб викласти весь той матеріал на пристойному рівні. Тому що дуже важко учням, які особливо мають інтерес до вивчення біології, які прагнуть займати почесні призові місця в олімпіадах різного рівня, як правило, найскладнішими питаннями виявляються питання саме з ботаніки, саме з зоології. І більше того, ми вже і до цього стикались із тим, що систематика майже повністю виключена з програми. Майже немає на неї часу. А учні, які йдуть на різноманітні конкурси, це ті питання, які, як правило, для них є такими найскладнішими. Це питання систематики і питання, якщо ми, до прикладу, на визначення, до якої систематичної групи належить той чи інший організм. Це те, що дітям дається найважче, тому що за підручником вивчити це одне, а побачити видове різноманіття рослин, тварин – це набагато складніше. Тобто це треба окреме занурення в цю тему. Тому ми мусимо з вами розуміти, що у нас буде основний процес навчання для всіх дітей такий узагальнений, усереднений один. Якщо учні планують знати глибше, більше і так далі, то це буде ще додаткове відповідне навантаження на вчителя, який готує талановитого обдарованого учня. Побачила пані Людмила, що це жах. Знаєте, моя перша реакція була приблизно така, але скільки я працюю в освіті, в нас кожен рік якісь новаторства відбуваються, і кожен раз здається, що ну навіщо ж так прям сильно реформувати, якщо можна було б так обережно привнести зміни. Маємо те, що маємо. Ми вже маємо таке навантаження, вже маємо таке бачення програми 7 класу. І я просто поділюсь своїм баченням, власне, а що з цим робити? І як досягти необхідних результатів?
Те, що стосується самої відповідно ну, пояснення да, щодо програми, вони схожі у всіх абсолютно, і всі відповідають основним стандартам. Це і очікувані результати навчання, і пропонований зміст навчального предмета, і види навчальної діяльності. От якщо ви навіть не працюєте за Соболем, ви можете взяти як основу на сайті Міністерства освіти, покликання я додаю, і відповідно тут що? Тут дуже чітко і конкретно, як завжди, з точки зору методичної, дуже грамотно все розписано. Ви можете це використовувати для підготовки до своїх навчальних занять. Тут, ну, прямо от, навіть більше додати нема чого. Тут все, ви бачите, он рівень усвідомлюємо. Навчальне завдання, розвивальне завдання, ціннісне, міжпредметні зв'язки, вчись вчитись, формувальне оцінювання. Все, власне. Є приклади, які ви можете використати для того, щоб створити на базі цієї модельної програми свою, власне, навчальну програму. А те, що стосується модельної навчальної програми авторства Балан, Кулініч, Юрченко. Я скажу одразу, що обрала собі цю програму. Ви в чаті поділіться, будь ласка, буде також цікаво, яку, власне, програму ви бачите для себе, як основну. Що тут? В 7 класі перший розділ «Клітина прокаріоті, одноклітинні евкаріоти». Розділ другий, де різноманітність евкаріотичних організмів. 8 клас, це вже третій розділ, просто розділів, більша кількість. Біологія людини, за змістом абсолютно схожі. 9 клас, це вже біологія від молекули до біосфери. Тобто ми йдемо по рівням організації від найменшого до найглобальнішого. Та сама історія, 2,5 години на тиждень, орієнтовно 87,5 годин на рік, і вчитель-вчителька розподіляє самостійно. Ми можемо змінювати місцями розділами, якщо є на тому, в тому необхідність. Ми можемо самі розподіляти відповідну кількість годин за темами, які необхідно буде вивчати. Тут оця програма, власне, це був один із аргументів, через яку мені вона більш імпонує. Тут можна бути більш гнучким, враховуючи те, що ми не знаємо, а скільки в нас буде годин, а на цей рік, а можливо на наступний, або зменшиться, або збільшиться, і тоді, щоб вже йти по напрацьованому матеріалу, скажімо так. Більше того, у Соболя ще один момент, там є певні проблеми, власне, з класифікацією організмів, тому що там систематичні різні погляди в різних темах. От тут треба теж бути дуже обережним, яким чином це пояснювати учням, щоб в них не було плутанини. І у нас, звісно, так само. Що стосується 7 класу, в першому розділі ми розглядаємо, відповідно, тему 1 – клітина, структурно-функціональна одиниця організмів, починаємо з прокаріотів, і одноклітинні організми евкаріоти – цілісні організми. Розглянули. Далі вже переходимо безпосередньо до різноманітності евкаріотичних організмів. Це тема водорості, це характерні риси будови вищих рослин, характерні риси будови тварин, різноманітність тварин, середовище існування тварин, гриби, гетеротрофні організми. Пам'ятаєте, власне, і в Соболя так само 8 тема йде вже про гриби. Внизу, до речі, у вас залишиться ця презентація, і ви зможете перейти за цими посиланнями, вони активні будуть, відповідно, передивитись, якщо раптом щось ще знадобиться більш детально для себе розпізнати. Та сама історія, очікувані результати, пропонований зміст навчального предмета, види навчальної діяльності, орієнтовні на вибір вчителя-вчителя. Тут, зверніть увагу, знову ж таки, я взяла як приклад, да, перший тільки вступ, і якщо ми подивимось з вами, щодо, все розписано, і знаннєвий компонент, звісно, і діяльнісний, і, як на мене, найголовніше те, що тут іде види навчальної діяльності, це розв'язання проблемних питань, задач з теми, це робота з інформацією, опрацювання джерел інформації, це моделювання, от дуже багато моделювання і проєктної діяльності. Чудово, що наші діти, вони краще і простіше спілкуються, і для них це не так складно з гаджетами, тому моделювання, власне, вони можуть виконувати в різноманітних програмах, і в них це не буде викликати такої внутрішньої якоїсь напруги. Вони це зроблять із задоволенням. Ну і проєктна діяльність, звісно. Ну і третя програма – це автори Самойлов, Тагліна, Утєвська. 7 клас. Учні, учениці опановують 7 тем, об'єднаних спільним екологічним підходом до вивчення різноманіття живих істот. 8 клас. Учні, учениці опановують 10 тем, присвячених організму людини.
Восьмий клас у нас у всіх однаково – організм людини. Дев'ятий клас учні-учениці опановують три тематичні блоки А, Б, С. От в цій програмі розподілили на три модуля. Перший модуль А – це біохімія життя, тема клітинна будова, фундаментальна властивість живого, дві теми розглядаються. Далі в модулі Б – це спадкові змінливість і селекція біотехнологій. І в модулі С – це біорізноманіття та екологія як наука про взаємодії між живим організмом, середовищем існування і еволюційна біологія як наука про закономірності розвитку живого світу. Якщо подивимось знову ж таки на особливості сьомого класу, перша тема – вступ наукове дослідження. Власне, ми кожен рік з вами починаємо з будь-якого предмету природничих дисциплін, та й не тільки природничих дисциплін, які є методи, яким чином досліджуються, власне, ну тут зрозуміло, да, і біологія як наука. Друга тема – це екосистема як спільний простір для існування живих організмів, різноманітність екосистем. От про екосистему поговорю ще. Мені здається, коли в нас таке навантаження має бути за змістом, ми можемо просто реалізувати це через такий більш глобальний підхід, а учні вже, хто буде зацікавлений, кому буде треба глибше, ширше і так далі, то вони вже через цей підхід будуть шукати деталі в додаткових джерелах інформації. Інакшого виходу я не бачу. Третя тема – це особливості рослин, місце в екосистемах, значення рослин для людства. Особливості грибів і лишайників, місце грибів і лишайників в екосистемах, їхня роль у житті людства. Тут четверта тема – це йде, бачите, в тих там восьма, більш-менш схоже було. П'яте – особливості тварин, місце тварин в екосистемах, їхнє значення в житті людства. Тема шоста – одноклітинні еукаріоти, прокаріоти, бактерії, бактеріальні захворювання, віруси, вірусні захворювання. Ну і сьоме – власне, використання рослин, тварин, людини, вплив людства на екосистеми, біосфери, концепція сталого розвитку. От якщо ви сюди подивитесь, в цій програмі дуже багато такого раціонального зерна, таких ключиків до відповіді, власне, а як подати те, що подати нереально в ці 2,5 години. Як на мене, це перший такий крок, це глобальний такий екосистемний підхід, раз. Це особлива увага не стільки на деталі, скільки на значення тварин, рослин, грибів для людини, для природи, так? Тому що, звісно, що воно буде різне. Тому що, власне, інших варіантів в даному випадку немає. Ну і, звісно, що вплив людства безпосередньо, антропогенний фактор, його нікуди не дінеш. І це важливо враховувати. Так, дивлюсь ваші коментарі, що переважно обрали програму «Балан». Бачу, пані Олена пише, Новшата вчитимуться 12 років, але чомусь біологія в 7 класі, рослини плюс тварина, а що в 12 класі буде, просто важко уявити. Я з вами, знаєте, як згодна, але тим не менш, давайте розв'язувати проблеми за мірою того, як вони в нас трапляються в житті. Ми розуміємо, ми маємо прогнозувати далі. Я думаю, що за цей період ще дуже багато чого зміниться. І, можливо, буде якийсь інакший підхід. То не точно, але нам своє робити. І я впевнена, що ми з вами впораємось на 200%. Можливо, знову буде та сама розтягнута історія, що основний такий момент, що середню базову освіту мусять мати всі учні, а вже далі, якщо ми розглядаємо 10, 11, 12 клас, це більше йде про профілізацію освіти, і тоді учні, яким необхідна біологія, будуть вивчати її більш детально, більш поглиблено, але це не передбачає абсолютно нових тем вивчення. Оце важливо розуміти. Тому це теж важливо розуміти, коли ми плануємо будь-який матеріал. Ми маємо одразу давати в 5 класі, в 6 класі, в 7 класі, там, в 8, в 9, коли ми щось вводимо нове, ми маємо давати вже, як я це називаю, да, дорослими, грамотними, науковими термінами, не дивлячись на те, що да, це там можливо думати, що це замалі діти. Щоб не було таких моментів, як у мене, до прикладу, що з біології 5 цар живого, підручники з географії 4. І в учнів дисонанс. А чому так? А кому вірити? А тут в підручнику отак, а тут отак. От, власне, для цього і має бути інтегрований підхід для створення програми і для викладання предметів. Тому що потім дуже важко буде сказати, забудьте, будь ласка, те, що ми вивчали в 5 класі, да? А тепер давайте розглянемо інакшу там або систематику, або інакший підхід до там еволюційної гіпотез або теорії, або ще щось. Тобто це дуже важливо усвідомлювати, що важливо одразу давати однакове поняття. Якщо це там атом, то однаково його розглядати і з точки зору фізики, і з точки зору хімії. Якщо це, знову ж таки, в біології ми говоримо про атомарний рівень, і там це саме, або про молекулярний говорити, і там це подавати так, щоб
не було дисонансу між різними предметами. Так, пан Олександр питає, скільки буде годин уроків в календарному плануванні на одну тему в 7 класі. А це, дивіться, це залежить від того, власне, яку ви програму обираєте. Якщо ви подивитесь уважно, то, власне, в другій програмі «Балан» там у вчителя більш є моментів для гнучкості, і ви можете розподіляти години самостійно. А там вже дивіться в залежності від кількості тем. Якщо тут умовно 7 тем, а ми з вами порахували, якщо повернемось трішечки назад, я зараз прям покажу, от ми бачите, 88 годин на рік. От відповідно до цього і рахуємо, в залежності від того, яка в нас кількість тем. Якщо тут 14, от рахуємо, умовно кажучи, да, там 88, треба на 15, да? Ну звісно, що узагальнення це вже там одна годинка хай буде, плюс там резерв десь ми підключимо. От таким чином. А якщо ми дивимося на інші програми, тут у нас 8, відповідно буде інакша кількість годин за темою. Це в другому варіанті програми. Якщо ми дивимося з вами, знову ж таки, програму Самойлова, то тут в нас буде 7 тем. Відповідно буде інша кількість годин. Чим менше тем, тим більше буде відповідна кількість годин на тему. Це все залежить від вашого індивідуального підходу. Отут вже ви можете проявити автономію вчителя в тих межах, які нам пропонують. Нам все одно нікуди не дітись від того, що в нас є і рослини, і тварини за один рік. Власне, те, що стосується основної частини програми, та сама історія, у нас тут все детально розписано, що, власне, ми очікуємо, який пропонований зміст і види навчальної діяльності. Для того, щоб зробити для себе щось, ми, власне, можемо взяти раціональне зернятко із першої, з другої, з третьої програми. От, і подивитись для себе, власне, знайти щось таке золоту середину, яку ми будемо використовувати. Те, що стосується ролей вчителя-учня. Ми вже з вами мусимо забути назавжди про те, що вчитель є остаточним джерелом інформації. Я розглядала вчителя як ментора, як помічника, наставника, провідника, фасилітатора, який допомагає учню в його нелегкому шляху навчання. Ну і, звісно, він є менеджером всіх учнівських проєктів. Від того, як поставлена, якісно поставлена задача, від того буде залежати той результат, який ми отримаємо. Ну, а учень, звісно, він дослідник практик. І в цьому є таке дуже важливе, що учні через практику, через руки, через очі, через сукупність всіх своїх сенсорних систем, вони здобувають знання. І ці знання тоді виживають набагато довше і набагато яскравіше, якщо це зроблено, власне, самостійно. А що я дуже люблю використовувати і раджу всім, власне, мнемотехнічні прийоми. Звісно, що є окремий вебінар на цю тему, але зараз просто коротко. З чого ми починали і що будемо далі? От, власне, ця долонька учня, п'ятикласника, яка намальована, і предмети, які об'єднані – біологія, хімія, фізика, географія, астрономія, і коротюсінько про що? От, власне, хочеться, щоб отак ми і запам'ятали, і далі так йшли про те, що учень має повну картину Всесвіту завдяки докладеним зусиллям всіх вчителів-предметників, які працюють з ним. І він бачить і той, і інший об'єкт і явище з абсолютно різних боків, з різних граней, але таким чином складається загальних пазликів, складається суцільна картина світу. Ну і, звісно ж, фундаментальні властивості живого – це неймовірний просто павич, такий прекрасний. Коли ми починаємо тільки вивчати, ми говоримо, звісно, простими словами. Дихання, ріст, розмноження, розвиток, да, пояснюємо різницю. А далі вже доходимо поступово от в ці прекрасні пір'їнки, да, саморегуляцію, гомеостаз, самооновлення, там, спадкова мінливість і так далі, так далі. Щоб це було поступово, і якщо раптом ще якісь поняття будуть учням незрозумілі, ну, до прикладу, немає сенсу говорити в 5 класі про гомеостаз. Ми його введемо трішечки пізніше, але будемо базуватись на тих вже фундаментальних властивостях живого, про які ми говорили раніше. Що, до прикладу, всі обмінні процеси, вони, власне, прагнуть до цієї золотої серединки. Так, щоб нашим учням було простіше і зрозуміліше. Звісно, що
наше підспор'я в цьому – це домашній експеримент. Враховуючи те, в яких умовах ми сьогодні з вами навчаємо наших учнів. Це змішаний формат навчання, це онлайн-формат навчання і так далі. Ніхто нашим учням не завадить зробити домашній експеримент. Вони це можуть зробити швидко, і найголовніше, що вони на очі бачать зміни, які відбуваються. І можна дуже багато разів прочитати в книжці, як виростає квасолинка, а якщо ми це зробимо власноруч, якщо ми побачимо і проведемо ще експеримент над тим, а які чинники впливають, ми можемо впливати на сам об'єкт, можемо на умови вплинути, і відповідно це буде як найкраща картина щодо того, як використовувати діяльнісний підхід, продовжуючи логічно послідовно 5-6 клас і переходячи в 7 клас. Дякую вам, пані Гліде. Да, долонька насправді чудова. Ви знаєте, я вам скажу, що раніше ми малювали тільки там 5-6 клас. А далі в нас же долоньки дві. От якщо 5 клас ми об'єднали природничі науки, а далі, будь ласка, додаємо ще. Ми можемо те, що вивчаємо поступово. Ми додаємо генетику, ми додаємо еволюцію, ми додаємо психологію. Чому би і ні? І учням цікаво, і найбільше, що якщо в них залишаються ці зошити, вони потім ще спостерігають в динаміці ріст і розвиток своїх долоньок. І це також про цілісність, про послідовність. Воно закарбовується і їм набагато простіше. Ну і, власне, все, що про руки і все, що ми маємо, да, назву там на кожний пальчик, їм це простіше запам'ятовувати. Вони навіть до дошки, коли виходять, вони прям загинають пальчики і називають ці науки і про що ця наука. Їм так набагато простіше, тому що насправді термінологія складна. А якщо ми використовуємо мнемотехнічні прийоми, їх набагато простіше запам'ятати. Раджу використовувати, я впевнена, що користуєтесь. Якщо користуєтесь, поставте, будь ласка, будь-який смайлик, квіточку, що завгодно в чат. Якщо ви користуєтесь таким інструментом, як інфографіка, ви можете їх створювати самостійно, ви можете брати готові в інтернеті, але, звісно, використовуючи і користуючись правилами академічної доброчесності, вказувати, хто є автором. І можна різноманітні інструменти використовувати. В даному випадку я спеціально залишу вам в презентації, щоб якщо що подивитись. Ну, найпростіше, учні обирають Canva, це безкоштовно і це дуже просто. Є більш складні програми. Є учні, які люблять працювати в Adobe Illustrator, де вони самі повністю створюють без шаблонів. Чому це простіше? Тоді в кожну тему ви можете додавати найголовніші моменти, той мінімум, який учні мають знати. По-перше, мінімум, по-друге, наочність. Тканини рослин – це одна з найбільш таких складних тем для запам'ятовування. Дуже важко їх розпізнати на мікропрепаратах, і на постійних, і на тимчасових. Тому, власне, от важливо робити і використовувати такі інфографіки, щоб учні мали можливість перевірити себе і запам'ятати цей матеріал. Те, що говорила вже, і це дуже цікаво, і про послідовність. Коли ми вивчаємо з вами в межах екосистеми, ну, до прикладу, ми живемо в Дніпрі, в нас є річка Дніпро, звісно, що ми можемо дослідити особливості структури екосистеми річки Дніпро? Обов'язково флора, обов'язково фауна. Що ми бачимо тут, якщо зазирнути ще глибше? Ми бачимо і особливості, які ґрунтів, і бачимо водорості, які є індикатором якості води, впливають на видові різноманіття. Більше того, якщо говоримо про продуктивність водойому, ми можемо ще говорити про ролі кожної ланки в трофічному ланцюжку. І таким чином, власне, там враховувати, до прикладу, біомасу або енергію в кілоджоулях, да? Ми можемо отаким чином підійти, щоб об'єднати матеріал і про рослин, і про тварин через екосистеми, через більш такий глобальний підхід до деталей. Тому що ми не можемо з вами охопити неймовірну просто кількість матеріалу, які ми мусимо вкласти в 2,5, реально розумію, що в 2 години. Тому от таким чином це буде якнайпростіше. Знову ж той же ж Дніпро, ці ж варіанти трішечки інакше по інфографіки. Ми можемо роздивитись всю рослинність, да? Тобто які є систематичні відділи присутні, водорости, які є макрофіти, які домінують рослини, яка, власне, вища водня рослинність Дніпровсько-Бузького лиману представлена, якими видами. І отак хоч трішечки ті теми, які не передбачені програмою, ми можемо хоч трішечки в них занурити учнів під час уроку. І їм так буде зрозуміліше, і це не буде такий відірваний матеріал.
Ну і відповідно з фауною та сама історія по класах, да? Клас риби, савці, птахи, власне, ну і безпосередньо птахи Дніпра, які саме є, яким можна які у нас живуть. Інакших варіантів і нашого часу, і можливостей у нас не буде на те, щоб детально розглядати кожну окрему тваринку, кожну окрему пташку, рибку, савця і так далі. А ось таким чином комплексно ми можемо підійти і ознайомити. Ну і, звісно ж, вплив людини, ми не можемо оминати сталих цілей розвитку, і ми не можемо оминати антропогенного впливу. І от таким чином, власне, ми на кожній темі можемо акцентувати не тільки значення для людини, не тільки вплив людини на природу, а й безпосередньо, власне, негативні якісь наслідки, які відбуваються внаслідок антропогенного впливу. А що стосується матеріалу, який стосується тварин, я би акцентувала ще, окрім екосистемного підходу, чому учням завжди простіше, я думаю, що ви погодитесь зі мною, якщо погодитесь, ставте плюсик, їм завжди простіше дається матеріал саме про тварин, не про рослини. А я думаю, що спостерігали це. Чому? Тому що вони можуть провести якісь аналогії. Їм це більш зрозуміло, бо ми самі, власне, відносимось до тварин, і тому трішечки зрозуміліше, коли це про себе, коли однаковий тип живлення, і можна заакцентувати на значенні. От, до прикладу, розглядаємо, да, там тип членистоногі, клас комахи. Розглядаємо мурах, акцентуємо увагу на значення в житті людини. Акцентуємо увагу на позитивному, негативному. І от тоді через себе учні краще будуть запам'ятовувати матеріал. Дякую вам дуже, да, дякую за ваші плюсики і активність. Те, що стосується різноманітних систематичних груп. Ви бачили, наскільки насичені теми, що в одній темі у нас входять по декілька класів тварин. Що тоді робити? Ну, якщо беремо савців, то я би розглядала наступним чином поширення спосіб життя, да? Середовище життя. Чому це важливо розуміти? Тому що ми тоді легше зможемо пояснити, запам'ятати, такі гачечки пам'яті поставити щодо того, а яким же чином організми адаптуються до цього. Далі. Звісно, що їдять і хто їх їсть. Про що це, знову ж таки? Для дітей ми чітко сформуємо в їх голові картину того, тих енергетичних, тих трофічних зв'язків, а хто яким? Хто є продуцентом, хто є консументом, хто є редуцентом? А чому це, до прикладу, консумент першого порядку, а це консумент другого, а це консумент третього? Оце важливо. Більше того, це ще закладає дуже один важливий момент в розумінні, що, можливо, вам хтось не подобається з тваринок, але вона дуже важлива. Якщо ми втрачаємо, це знову ж таки про такий глобальний підхід, про біорізноманіття, про те, що кожен вид займає своє певне місце і свою важливу функцію. І якщо хоч один вид зникає, відповідно, ми впливаємо повністю на весь трофічний ланцюг і на всі живі організми. Особливості будови. Знову ж таки, щоб в той невеличкий обсяг часу, як мінімум, не називаючи це страшними словами, там морфологічний, анатомічний, фізіологічний критерій, етологічний критерій, ми можемо говорити про те, що учням зрозуміло, про розміри тіла, про відділи та покриви тіла, проводячи аналогію, власне, з собою, їм так простіше буде запам'ятати, про розмноження і розвиток, якщо це савці, відповідно, да, там запліднення, вагітність, яким чином відбувається, молоко, як найвищий такий щабель, власне, турботи про своїх нащадків, ну і, звісно ж, значення для людини позитивне-негативне. І що ще, чим ще ми можемо зачепити наших учнів? Ми можемо використовувати трішечки елементів перевернутого класу і заздалегідь перед тим, як вивчати якусь тему, хай вони знайдуть перед уроком цікаві факти про савців. Перш за все, для того, щоб заохотити самих себе вивчати той чи інший матеріал. Коли вони прийдуть вже підготовлені, щось будуть знати, їм буде набагато цікавіше слухати навіть те, що слухати, можливо, не дуже цікаво, там, про внутрішню будову або ще щось. Те, що стосується позитивного значення, проговорю це, звісно, що ви всі професіонали, але тим не менш. На що акцентувати увагу? Основні моменти, які ми маємо розглядати в кожній темі, яка стосується тварин.
Це, звісно, що джерело їжі, свійські тварини, да? Джерело сировини для промисловості, це транспорт, це запилювачі рослин. Про важливість говорити, про важливість цих моментів, це якраз про зв'язок, про те, що розвивається паралельно тваринний і рослинний світ, тому що зверніть увагу, що інакше би без допомоги тварин, та в даному випадку рослини б, не могли продовжувати своє існування, репродукцію не змогли б виконувати відповідно. Це поширювачі плодів і насіння, це джерело лікарської сировини, це про нас, власне, да, що нам це необхідно, це руйнівники мертвої органіки, очисники води, ну і, звісно, джерело позитивних емоцій, наші домашні улюбленці. Це про позитив, але у кожної медалі завжди є два боки, тому, власне, про негативне. Це про напади на людей, це збудники захворювань, це переносники збудників захворювань, це отруйні тварини, це шкідники сільського господарства, це руйнівники споруд і матеріалів. Оце загальні такі моменти, які ми можемо в кожній темі одразу, знову ж таки, дати дітям структуру. Позитивне таке-то, негативне таке-то. Знайдіть в цій систематичній групі, яку ми вивчаємо, будь ласочка, а яким же чином саме ця група тварин, яке значення має, які пунктики ми можемо тут знайти, яких тут немає. Їм тоді буде простіше. Я завжди, до прикладу, використовувала риси прогресу. Да? От ми йдемо, особливо це стосується, звісно ж, типу хордови, коли ми йдемо від класу риби до класу савців. Дуже важко запам'ятати ці нюанси, яким там відрізняються. Да? Дуже важко запам'ятати ароморфози. Більше того, я не проговорю учням цих слів там в 7-8 класі. А коли є порівняльна така схема, або у форматі інфографіки, коли ми даємо учням план, да? Що змінюється, на що звернути увагу? Звісно ж, ми звертаємо увагу, перш за все, на систему кровообігу. Скільки кіл кровообігу? Одне чи два? Скільки камер серця? Чи є перетинки? І так далі. От і так по кожній системі. І коли в учнів буде можливість працювати за схожим планом в кожній темі, тоді ми зможемо максимально ефективно з мінімальними освітніми втратами опанувати той чи інший матеріал. Я розумію, що це надважко. Я навіть ще не розумію, бо ми ще не почали з вами наступний навчальний рік. Але тим не менш, я впевнена, що ми з вами знайдемо ці цікавинки, якими заохотити, замотивувати дітей вивчати надскладно в надшвидкі темпи. Ще те, що завжди учням цікаво, і те, що їх чіпляє. Органи чуття тварин. Зір, слух, нюх, органи рівноваги, смак, дотик і так далі. На що акцентувати увагу? Я би акцентувала, знову ж таки, підходила би через пристосування, через адаптації до певного середовища існування. Є денний хижак, є нічний. А давайте подивимось, а які будуть органи чуття працювати краще? А чому це? Для чого? Тому що не забувайте, що органи чуття, це, звісно ж, відповідають за основну фундаментальну властивість живого – подразливість. І тому, власне, це про інстинкт самозбереження. Тут дуже такі глибокі зв'язки. Тому, от, окрім значення, окрім такого плану щодо особливостей вивчення кожної групи тварин, я б ще б звернула окремо увагу саме на органи чуття, бо вони багато про що свідчать насправді. Що ще? Знову ж таки, до перегляду готові інфографіки. Те, що можна швидко викласти учням і показати. Ну, до прикладу, знову ж таки, це наш самарський ліс і показане коротко, зовсім інакше. Без тексту, просто коротко ці тварини, які є, рослинність, яка є. Одночасно ми можемо ознайомити з флорою і з фауною певної екосистеми, певної конкретної місцевості, певної там штучної або природної екосистеми. Ще дуже зручно використовувати в даному випадку вже це для учнів, які є більш старшими, це учні 9 класу робили, або там навіть 10 класу в даному випадку Софійка робила. Але тим не менш, це про морфологічні, екологічні, етологічні, да, фізіологічні всі критерії, які є по певному виду тварин. Тоді можна працювати індивідуально з картками під час уроку, або якщо вивчаємо якийсь новий клас, або новий тип тварин, ми можемо почати відповідно з цієї інфографіки
для того, щоб було зрозуміло. А давайте переглянемо на конкретному представнику. Тоді буде набагато простіше. Коли ми по поличках розкладемо по критеріях, чим же ж принципово відрізняється, тоді я думаю, що учням набагато простіше буде це запам'ятати. Ну і знову ж таки, для вас невеличка така історія про те, які інструменти можна використовувати для створення, для своїх або, власне, для учнів. А те, що стосується ще одного акценту, який би я радила і на який необхідно звертати увагу. Починали з того, що надважливо біорізноманіття, говорили про те, що надважливо розуміти комплексний підхід у вивченні всіх природничих дисциплін. І знову ж таки про екологічний підхід, про усвідомлене ставлення і усвідомлене споживання всіх природних ресурсів, звісно, що це ми не можемо оминути тему природоохоронних заходів, природоохоронних територій. Звісно, ознайомлюємо в кожній темі, можна знайти і потрібно знаходити хвилиночку, секундочку про природоохоронні заходи або території. Заповідники, заказники, пам'ятки природи, національні парки. Звертати увагу на ту ж саму червону книгу, чорну книгу або зелену книгу. Використовувати матеріали, є такі проєкти, вони і раніше були. І в 7-му, і в 8-му, і в 9-му, і в 10-му, і в 11-му класі можна це послідовно використовувати з тою метою, щоб ми могли потім використати для інших класів, щоб була така послідовність. От в даному випадку ми дивились з вами про ящерку, учениця робила в 10-му класі, а ми можемо тепер використовувати ці матеріали в 7-му класі. Або індивідуально різні тварини, або, наприклад, з якоїсь тварини з певної групи, яку ми розглядаємо. Що стосується в даному випадку, знову ж таки, червона книга України, ми бачимо тут рись, коротко, чітко, ясно, який статус, яке систематичне положення, яке поширення, яка чисельність і, звісно ж, причини зникнення. Це виконала учениця 11 класу, але ми з вами це радо можемо використати для учнів 7 класу, які до нас прийдуть. Їм буде простіше зрозуміти, чим просто сухо читати матеріал про те, які є статуси, які, власне, там є види рослин, тварин, а чому ті чи інші занесені, а нібито їх багато. Ми бачимо на власні очі. І треба це все пояснювати, а тут вже у вас є готові заготовочки, і такі інфографіки готові можна використовувати, і буде чудово. І, звісно ж, історичний розвиток землі. Ця робота учня 6 класу. В них було завдання таке, ну ми ж послідовно маємо, да? Про 7 клас ми морально майже вже готові, основні гачечки. Я проговорила те, як я це бачу, да? Акценти на значення, акценти на екосистемний підхід, акценти на охорону природи, акценти певні на критерії виду, але без занурення в них, хоча б ознайомити учнів, ті, кому треба буде більше, глибше, ширше, вони, повірте, в це зануряться. А наша задача – замотивувати і зацікавити, щоб це було. Ну і, звісно ж, значення для нас, для людей – це завжди про себе, коли воно тоді більш чіпляється інформація. Ця тема, знову ж таки, якщо обирати це 6 клас, у них було на вибір творчі завдання або виконати таку у вигляді таблички, там навіть у вигляді стрічечок пропонували історичний розвиток землі, які події відбувались, або виконати, власне, створити свою скам'янілість. Це такий послідовний момент, зараз покажу вам, ну це просто діти умнічки, вони творчі, якщо ми їх надихаємо, вони роблять просто неймовірні речі. Чому обрала саме цей слайд? Тому що насправді мене завжди дивує. У нас майже немає вже декілька років поспіль інформації щодо історичного розвитку. Дуже мало. І за часом викладання цієї інформації, і за наповненістю. А коли учні приходять на олімпіади різних рівнів, дуже багато таких питань. От найбільше систематика і, власне, історичний розвиток. Ну, я розумію, що олімпіадники мають знати більше, але ж це не означає, що в програмі зовсім взагалі цьому не приділяється уваги. Тому, якщо це можуть зробити учні 5-6 класу, я впевнена, що учні 7 класу впораються із цим. Так, подивлюсь на те, що в чаті відповіли.
пані Людмила пише пояснення. Суперово, дякую. Було лячно, да. Ви знаєте, я думаю, що питання в нас з'являться тоді, коли ми безпосередньо почнемо з вами працювати. 100%, що дуже важка і клопітка робота, але, ну, нам своє робити, нам треба бути впевненими в своїх силах і шукати ті ключики, які ж нам допоможуть, якимось чином собі впорядкувати, спланувати, систематизувати цей матеріал, і тоді буде набагато простіше. Я завжди за те, щоб краще менше, але краще. Кому треба буде глибше, вони це зрозуміють. Але отой мінімум ми маємо з вами дати залізно, тому що біологія – це та наука, яка кожен урок, кожна тема нова. І далі, якщо щось десь загубити, то це буде просто як сніговий ком. Тому нам треба хоча б у той мінімум дати так, щоб вже учні залізно це запам'ятали. Так, пан Олександр пише, як вважаєте, будуть ще нові модельні програми для 7-9 класів? Ну, точно будуть на 8-й, на 9-й клас. На 7-й клас, я думаю, що вже, це ж відповідно робиться під запит міністерства, я думаю, що вже не буде, тому що програми робились, звісно ж, під написання підручників. І підручники ми вже з вами всі обрали, плюс обрали альтернативні варіанти, в залежності від того. Не хочу це озвучувати, але ви всі прекрасно знаєте, що зараз, на жаль, не всі потужності наших видавництв зможуть впоратися з тим запитом. Тому, можливо, якісь версії підручників залишаться тільки в електронному вигляді. Але нам, власне, ніхто не забороняє використовувати всі можливі матеріали. До прикладу, за авторським колективом Балана є два варіанти підручника, і вони, я не можу сказати, що якісь гірші, вони просто різні. Це автор, один підручник Балан, Козленко, Остапченко, Кулініч, Юрченка, а другий підручник – це Задорожний і Ягенська. Програма одна й та сама, програма Балан, Кулініч, Юрченко, і можна використовувати і те, і те. Там дуже цікаві завдання є і в одному, і в другому, і компетентні завдання, от прям чудові, і там, і там. Якщо брати підручник Задорожного Ягинського, то пан Задорожний завжди бере тим, що в нього чітко структуровано на кожну тему, на кожен параграф, незалежно від того, про що він, один розворіт чітко, одна і друга сторінка, все, крапочка. Тобто він вміє обрати найголовніше і систематизувати це. Будемо вчитись цьому всі і будемо намагатись знайти найголовніше, щоб воно залишилось, власне, у наших учнів в пам'яті. А там подивимось, власне, що саме буде, як ми будемо з вами працювати. З'являться нові модельні програми, це чудово. Я тільки за те, щоб їх було більше, щоб нам було можливість з чого обирати. Насправді, з усіх цих трьох програм, навіть на 7 клас, я думаю, що ми є з чого обрати і є що взяти з кожної програми. Єдине, що важливо, щоб ми не зробили там зовсім мікс, да, щоб нам було зрозуміло і учням, щоб було логічно послідовно. Хоча те, що ми з вами простежили, вони дуже схожі, насправді дуже схожі. Єдине, як на мене, що всі програми, окрім Соболя, вони такі більш гнучкі, їх можна використовувати на меншу кількість годин. На меншу або на більшу, да, трішечки якось варіювати. Перший варіант дуже важко. Його там треба прямо 2,5, бажано 3, а ще бажаніше, мабуть, і 4 години для того, щоб вкластись в цей матеріал. Ну і не можу, у нас вже зовсім трішки часу, показати чудові роботи учнів, які роблять в цьому році. От STEM-проєкт, від STEM нам нікуди не піти. І квітень, з 22 квітня починається STEM-тиждень. Якщо ще не планували, плануйте. На сторіночці в Фейсбуці, в соцмережі Інститут модернізації з міста освіти давно вже опублікували план STEM-тижня, що можна використати, які готові ідеї, ви можете подавати свої, ви можете використовувати готові. Користуйтесь, будь ласка, це реально дуже чудово і учням буде цікаво. Ну, а я вам пропоную подивитись і послухати, власне, як створювався такий проєкт. Підходи зовсім різні, оце отакий варіант. Як можна виконати скам'янілість у зразку, власне, із гіпсу від Тіміна Данила. Я виконав дослідження виготовлення скам'янілості у зразку гіпсу.
Для цього мені знадобилося алебастер, вода, пластикова тарілка, фарби, листя, рослини, бегонія, пелтатіфолія. Спочатку я приготував розчин з алебастеру та води у відношенні 1 до 2 у скляній баночці. Потім я вилив розчин у пластикову тарілку і втиснув листя у суміш прожилками вниз, де від друкування листя я чекав декілька хвилин. Я відставив ємність і залишив на ніч для висихання. Вранці я розмалював фарбами відбитки рослини. Ось така скам'янілість у мене вийшла. Дякую за увагу. От, власне, отака чудова робота. Є ще підхід без відео, але тим не менш, дивіться, що є алебастр, є відповідно глина, яку розм'якшили. Що учень зробив? Він використав, ми бачимо, мушлю, пластикову форму, яка відтворює, схоже на листочок монстери, ну і такий звичайний листочок м'яти, який приклав до цієї маси. Що далі? Далі, коли все висохло, звісно, що поприбирав ці листочок, форму і мушлю, розвів відповідно гіпс, змастив за допомогою вазеліну ці формочки і далі, бабаєв амін, залив ці формочки готові вже гіпсом, витримав певний період часу, добу достатньо для того, щоб воно висохло. Ну і от ми бачимо отакі чудові скам'янілості. Як мінімум, коли учні це використовують, вони запам'ятовують, що саме тип жилкування або структура мушлі, що, власне, вони формують структуру скам'янілості, за якою ми можемо вгадати приналежність до тієї чи іншої систематичної групи. Є дуже такий простий варіант, коли використовуються на сьогоднішній день чудові, власне, такі матеріали, як модулін. Це не пластилін нашого дитинства, да, який залишав там жирні плями і так далі. Це дуже просто. Взяв листочок рослини, відтворив, і все зберігається, і застигає так, і можна, власне, от, будь ласка, готова в нас вже скам'янілість з чітким жилкуванням. Це трішечки інакший варіант виконання. Міша Прілос робив, а оце в нас така дівчинка Орнаджі Ріта, вона дуже така тендітна і любить малювати, тому тут ще додано, власне, цих штрихів. Ви бачите, що окрім того, що є контур листочка на глині, ми бачимо ще такі тіні додані, щоб це прям, ну так, естетично дуже гарно виглядало. Є простіший підхід. Хтось взяв готову з дитинства модель динозавріка, да, там, до прикладу, стегозавра, і відтворили в гіпсі. Чому би ні? Хто сказав, що так не можна було? Ось, або така от дивовижна форма, або ось такі різноманітні невідомі сліди живих істот. Ось такий чудовий павучок, або ось такий тендітний підхід, знову ж таки, взята мушля молюска, яка відтворена в глині. І ще для того, щоб це було більш естетично, це в мене Майборода Поліна таке робила, використали тіні для очей, для того, щоб зробити таким більш натуральними оці скам'янілості. Ну і, звісно, бачите презентація цих робіт, як учні додають десь таких живих об'єктів, для того, щоб це сприймалось естетично дуже класно. Ще хочу показати один момент, коли якісь невдачі учні використовують, власне, для чого, щоб розв'язати ці проблемні питання. Історія та сама, скам'янілості. Матвієць Дар'я робила. Пропоную вам додивитись до кінця. Бачите, учениця сама підписала, що дуже важливо додивитись до кінця. Не судіть строго, це учні, це їх перші роботи, але тим не менш. Дуже цікавий сам підхід, що якщо щось не вдалось, ми подумаємо, як це зробити інакше. Так, будь ласка. Сьогодні ми робимо відбиток внутрішньої сторони листа. Спочатку я взяла трохи пластиліну та почала перемішувати його між собою. Тут я хочу утрамбувати шматок пластиліну, який заздалегідь перемішала. Намагаюся зробити ліпешку з пластиліну. Роблю передостанній етап,
сильно передавлює лист, щоб утворити відбиток на пластиліні. Тепер відокремлює лист від нашої форми. Свічка – це і буде нашою глиною. Вона і буде утворювати форму листа. Заливаю розтоплену свічку на нашу форму з пластиліну. Коли свічка застигла, то я думала, що з легкістю віддеру її від пластиліну. Але щось пішло не так. Я взагалі не змогла віддерти її від форми. Рішення проблеми. Я взяла свічку та нарізала її, а потім розтопила. Вилила розтоплену свічку на пергаментний папір і поклала лист на неї. В результаті цього був відбиток внутрішньої сторони листа, котрий я взяла спочатку, на розтопленій свічці у формі листа. І ось такий результат вийшов. Спочатку в мене не вийшло, але потім на виготовлення нового відбитку мені знадобилося всього 20 хвилин. От я особисто просто обожнюю такі моменти, коли учні щось експериментують. Можливо, у них там щось не виходить. Ми вже отримували колись пігменти, да, там хлорофіл, хтось антоціани намагався, і щось не вийшло. І тоді вони пишуть, так, щось не вийшло, що можна ще зробити, яким чином. А тут сама подумала, а як це можна зробити, а як це можна виправити. І це насправді дуже класно. Ми розвиваємо і креативне мислення, і критичне мислення, і дизайн мислення. І найголовніше, що учні не бояться проблем. Вони чітко знають, що на уроках природничих дисциплін, якщо була одна гіпотеза, і вона не підтвердилась, що треба зробити, міняємо гіпотезу і пробуємо ще, або змінюємо спосіб виконання. І тоді ми отримаємо гарний результат. От, власне, це те найголовніше, що я хотіла вам сьогодні донести. Не ми з вами придумали таку програму на 7 клас. Ми з вами зараз стоїмо перед фактом, що ми з вами за один рік маємо ознайомити учнів з рослинами і тваринами. І не просто ознайомити, а дати їм фундаментальні знання, на які вони будуть спиратись протягом 8-го, 9-го і подальших класів. Більше того, ми це даємо в умовах НУШ, відповідно там, де більше на діяльність підхід, де більше моделювання, де більше проєктів, короткотривалих, довготривалих, різноманітних. І тому, власне, треба думати з позитивом, з оптимізмом в наш наступний рік. І не забувати про те, що ми з вами найкраще, ми маємо силу навчати і, не дивлячись ні на що, команда на урок продовжує працювати для найкращих вчителів України. Це доводить тільки те, що ми з вами сьогодні, після важкого трудового дня, четвер, ще трішки і п'ятниця. А ми з вами тут вже сидимо на конференції, слухаємо, спілкуємось один з одних і навчаємось протягом життя. Я вам безмежно дякую за увагу. Я дарую ці неймовірні тюльпани. Для мене це квітка весни, квітка надії, квітка того, що все буде як найкраще, не дивлячись ні на що. Чекаю на ваші запитання в чаті. Якщо раптом що, ви щось потім пригадаєте або щось ще зацікавить. Я є в зоні доступу, будь ласка, на урок, Фейсбук, Інстаграм, Ютуб, чудові учнівські роботи. Користуйтесь тим, що вже є, те, що вже нароблено, і я впевнена, що з нашим досвідом і з нашою впевненістю в своїх силах, з нашими чудовими учнями, ми з вами зможемо абсолютно все і здолаємо і ці виклики, і з мінімальними освітніми втратами. Так. Дивлюсь, поки що не бачу запитань. Ага, пан Олександр питає, чи будете проводити вебінар на тему STEM. Принагідно запрошую вас. До речі, сьогодні не акцентувала на цьому увагу. Сьогодні був трішечки інакший в мене аспект. Все ж таки хотілося більше про методику викладання,
про ці основні гачечки, на що треба звернути увагу для того, щоб вмістити те, що вмістити неможливо. 12-13 квітня буде конференція щодо інтернет-ресурсів. І от там більш детально я познайомлю з тими помічниками, які допоможуть нам за допомогою простих інструментів, сьогодні тільки про інфографіки, а так дам набагато більше ці симулятори, які можна використовувати, ці інтерактивні вправи, ці ресурси, англомовні ресурси, які можна, власне, використовувати для того, щоб вивчити біологію як найкраще. Більше того, сьогодні мала честь бути присутнім на презентації чудового пілотного проєкту вчителі, які викладають STEM-дисципліни, природничі науки, вивчають англійську мову для того, щоб потім навчати таким чином наших учнів. Це такий складний для мене виклик, але він дуже актуальний і він дуже на часі. Тому, звісно, ми з вами зможемо все, було б тільки бажання, і в нас все вийде 100%. Тому, будь ласочка, не бійтесь, найголовніше, будьте впевнені в своїх силах, ви з усім впораєтесь 100% в тих межах, в яких нам пропонують. У нас є автономія вчителя, трішечки можемо десь теми варіювати, десь порядок тем і так далі. Кількість уроків, які ми закладаємо в ту чи іншу тему. Але так чи інакше ми розуміємо, що ми маємо за 7 клас пройти неймовірну просто кількість матеріалу і бажано, щоб, звісно, це було якісно. Більше питань не бачу. Звісно, що миру – це найбільше побажання від нас усіх, яке ми не можемо з вами, власне, втримати в собі. Щодо STEM, обов'язково, якщо ви є підписані на мене на сторіночці в Facebook, обов'язково публікуватиму STEM ідеї і ці заходи, які будуть. І напередодні STEM тижня, скоріш за все, буде вебінар. От сьогодні сказали, вже вважаєте, що пообіцяла. Я впевнена, що це потрібно буде зробити. При нагоді можете скористатись, є вебінари за минулі роки, там є багато ідей, які ви можете використати вже готові. Те, що стосується, як провести, спланувати STEM-тиждень. Будь ласка, користуйтесь, воно вже є. Дякую вам безмежно, всім нам мирного неба і дякуємо нашим ЗСУ за те, що ми з вами маємо можливість проводити сьогоднішній вечір разом. Всього найкращого всім!